Біля драмтеатру влаштували акцію на підтримку полонених захисників «Азовсталі». У ній взяли участь друзі, знайомі, члени родин полонених, тернополяни та переселенці. Назар Свитак розповідає, серед захисників «Азовсталі» його друг. Мій друг просто в полоні в «Азовсталі». Був, захищав «Азовсталь», його забрав в полон, зараз досі там. Там люди, знайомі, друзі, когось брати, сестри, сини. Я думаю, це важливо не всім навіть тернополянам, а всім українцям, яким не байдуже це, тому що нема різниці, чи ти з Тернополя, чи ти з Львову, ти маєш відчувати цей обов'язок через те, що на тому місці міг бути будь-хто інший з нас. Співорганізаторка акції Наталя Дубиніна розповідає, звільнення полонених оборонців «Азовсталі» триває вже другий рік. Мета акції – нагадати суспільству про оборонців, тому що вони вже другий рік у полоні, хоча повинні були там знаходитись 3-4 місяці, а вже другий рік там, і їх не звільняють. Обмінний останній раз був в червні, мабуть, і все. Мій хлопець теж знаходиться в полоні, ми самі з Маріуполя, тому я вирішила з ще одною дівчинкою цю акцію зробити, щоб нагадати суспільству. Лариса Шурховицька також переселенка з Маріуполя. Жінка розповідає, разом з іншими захисниками «Азовсталі» у полон потрапив її племінник. Морпех, молодий хлопець, 19 років. Так само склав зброю, вийшов для обміну. Опинився в Оленівці. Після вибуху вся родина не знала, де він і як він. Лише у листопаді пораненого і психічно враженого отримали його з полону. Дякувати Богу, він живий. Але скільки загинуло, скільки зараз закатовано, скільки засуджені довічно, як ми будемо повертати наших воїнів, яким Верховний Головнокомандувач наказав скласти зброю. Євген Гураль каже, прийшов на акцію, щоб привернути увагу влади до необхідності звільнення полонених. Це дуже важливо, бо наші вже 17 місяців там в полоні. Це не медом там намазано, як кажуть, а умови ми знаємо, які у росіян для наших. Тому я прийшов, щоб підтримати наших, щоб почула наша влада, що треба щось, якихось років робити в напрямку звільнення наших полонених. Нагадаємо, під час боїв за Маріуполь у російському полоні опинилися понад 2,5 тисячі українських бійців. Про це 6 червня 2022 року під час спілкування з журналістами повідомив президент Володимир Зеленський. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.